За останню добу діагноз коронавірус почули 156 жителів Одеської області. І тепер загальна кількість інфікованих у регіоні становить 3904. На жаль, тривають і летальні випадки. За добу їх 3. Кількість смертей від коронавірусу на Одещині зросла до 65. Під наглядом лікарів з підозрою на ковід перебуває 168 людей. Нагадаємо, що у зв'язку з поділом території України на карантинні зони вже цього тижня наш регіон може покинути зелену зону через високу динаміку поширення інфекції. Цього тижня вона становить майже 17 із 10 допустимих.